нашому Господу. Вчені всі сказали, що ми раді, що ми в Домі Божому. Амінь. Нема більшої радості бути в Домі Божому. Тут є присутній Бог Духом Святим. Це є чудово. Це є просто прекрасно. І я так радий, дякую Богу за кожного вас окремо, що ви сьогодні просто все залишили і прийшли в Дім Божий, щоб разом прославити ім'я Господнє. І ми всі стоїмо перед великим і святим Богом. І ми йому єдиному поклоняємося, бо він достойний слави, наш великий Бог, Отець, Син, Святий Дух. Алілуя. Нехай ім'я його прославляється більше і більше. І сьогодні я хотів би, щоб ми далі молилися, просили Господа, щоб він нам відкрився, щоб відкрилися ці нові грані його великої любові, його жертви, його перемоги, яку він отримав на Голгофському хресті. А з Аляски хтось може прийти ближче? Ну, в кого діти? А в кого дітей немає? Добре. Алелуя. Алелуя. Дякую, дякую, нехай Бог благословить вас. Вже крок покори і віри. Слава Богу. І ми з вами просто в ці дні, особливо, де я не знаю скільки часу, просто Дух Святий веде мене, і я роздумую над тим. І ми з вами вже говорили, і я хочу, щоб ми сьогодні далі продовжили говорити про нашого Господа, про пізнання Бога. Бо в пізнанні Бога відкривається нам все, бо все є у Бозі. І є все з Богом, а без Нього нічого немає. І ми говорили про великі речі, духовні речі, але минулої неділі я роздумував над тим, чув всякі думки після того роздумування, і я просто, ми вернулися до основ. Бо саме головне подивитися в основу, на чому ми будуємося. З самого початку ми дивилися сотворення людини, цей Едем, сад, де Бог помістив людину. І минулої неділі ми просто вернулися і подивилися на основу нашу, звідки почався новий заповіт, чи стала на арену світу церква Господа нашого Ісуса Христа. Церква, ми розуміємо, це не будинок навіть. Ми називаємо часто, йдемо до церкви, як будинок. Але церква – це просто церковне приміщення, де збирається церква. Церква – це ми з вами, живі каміння, які будуємо дім духовний на славу нашого великого Бога. І церква Господа Ісуса Христа, ми з вами дивилися пісні до Єфесян, 2 розділ, 20 вірш, що ми збудовані на основі апостолів і пророків, де наріжним каменем є сам Ісус Христос. Алелуя. Що на ньому будівля улад побудована, росте святий храм у Господі. Що на ньому і ви разом будується духом на оселю Божу. І ми... Тут ми прочитали, що церква збудована на основі апостолів і пророків, а наріжним каменем є сам Ісус Христос. Тому ми з вами подивилися, що ж, як закладали цей фундамент, чи як сказати, починали цю працю і служіння святі апостоли.
І ми з вами дивилися до того, де апостол Павло, будучи наповнений, Петро, будучи наповнений Духом Святим, став промовляти до цих людей, які окружали його, ті, які так небагато часу перед тим кричали, розпни його, були жорстокі, такі серцями, і просто прагнули смерті Сина Божого Ісуса Христа. Але коли він був наповнений Духом Святим і став промовляти це слово настільки торкнулося їх, що вони розжалобилися серцем. Те серце камінне, воно розплавлюється від присутності Духа Святого, від присутності Божої. Галилуя! І тобі, і мені нам потрібно ближче, наблизь до Господа і пережити цю присутність Господню. І в присутності Божій наше серце стає, міняється, воно стає м'яким, воно стає піддатливим Божій благодаті. І вони сказали, що нам робити, мужі браті? І апостол Петро просто виголосив ці початки і фундамент будови церкви чи спасіння людини. Бо ми хочемо пізнавати Бога, ми хочемо рости в цю будівлю, але якщо ми не маємо фундаменту, я зрозумів, якщо ми не маємо на що опертися і звідки почати, то ми не можемо йти далі. І ми говорили з вами, що він сказав перше покаятися. Ми говорили, що людина не може покаятися, як її Дух Святий не покаже, не відкриє очі і не побачить вона своєї гріховності. Бо ми ж такі всі добрі, ми ж такі всі святі, ми ж такі, просто ангели, і особливо в церкві, як приходимо тут, ангели на землі. Але коли Дух Святий проникає в наші глибини, наше серце, то не то, що зовні ми бачимо, а він бачить всередині, він відслідує кожен куточок нашого єства. І ми, коли він висвітлює, ми починаємо бачити, що, бо часто люди кажуть, я не грішний, я не вбив, не вкрав, там жінки не забрав, і це когось, і це інше. Я вже святий. І мені було так приємно почути, як сестра Надія, коли ми знову говорили про це, і як вона розповідала, як Дух Святий торкнувся їх, як торкнувся її. І в них не було проблем, вони не страдали від хвороби, від недостачі, вони жили отак. Але коли Дух Святий торкнувся, і вони побачили, що вони грішні, і їм треба спасіння. І доки Дух Святий не покаже людині, що вона грішна, і їй потрібно спасіння, і тим спасителем є Ісус Христос, то вона не може покаятися. Вона може це зробити, вона може повторити молитву покаяння, яку ми часто повторюємо. І сказати ці слова, але серце, душа і все нутро, воно не є в тому. Бо це робить Дух Святий, тому нам так потрібно присутність Духа Святого. Щоб він просвітлив нас, щоб він докорив нас, щоб він відкрив нам наше становище перед святим Богом. І ми всі, як побачимо кого? Себе. Бо ми бачимо когось. Ми бачимо поряд сидячого, ми бачимо, порошинку брата, сестри, а в колоди в своєму оці часто не бачимо, бо вона закрила нам. Але Дух Святий, як просвітлює, то ми бачимо себе. І ми бачимо такі речі, що просто до цього часу нам здавалося, це то нічого, це все нормальне, це всі люди так живуть, і так можна жити. Але Дух Святий працює, і він приводить до покаяння. Друге, ми говорили, він сказав, покайтеся, нехай креститься кожен з вас. Ім'я Ісуса Христа на прощення гріхів. А тоді що? Приймете дар Святого Духа. Алілуя! Бо каже, це належить вам, і вашим дітям, і всім близьким, і далеким. Які би ви не були, де би ви не були, це вам належить, якщо ви покаялися, якщо ви слідуєте за Господом, прийняли Ісуса як свого Господа, вам належить дар Святого Духа. Алілуя.
Я так радий. Я так дякую Господу. Бо сьогодні це, що ми згадуємо смерть нашого Господа Ісуса Христа і Його муки на хресті, це також показує нам на це, що якби не ця жертва, якби не Ісус Христос прийшов на землю, ми би з вами ніколи не мали би Духа Святого. Дух Святий не міг би перебувати в нас і з нами кожен день, кожен час і кожну секунду і хвилину, кожну мить. З нами є Дух Святий. Слава Богу! Алелуя! І це Бог в своїй любові, ми також з вами говорили, що Він настільки полюбив людину, полюбив цю грішну людину, можна сказати, яка від нього відвернулася, послухалася диявола, його нашептування, який навівав йому людині цю сумніви в доброті і любові Божій до людини. І людина пішла на це, як ми дивилися Адам. І вона згрішила, вона переступила в волю Господню, вона просто відвернулася від Бога. Але Бог не відвернувся від людини. Слава Йому! Слава Йому! І Він став шукати шляхи, і Він просто сказав, що я поверну цю людину знову в цей сад, цей Аден. Я знову поверну цю людину в свою присутність. І Він став це робити в великій мірі. Він навіть прийшов до цього, що він свою величність і славу помістив в цей ящик, в той ковчег заповіту. Це був ящик такий. І який був поміщений в святому святих. І ми говорили, що тільки раз на рік міг пересвященик зайти там і бути в тій Божій присутності. І то він приносив жертви, очищався, освячувався. Бо тільки би було найдено в ньому щось неправильно, він би помер від присутності Божої. І його би витягнули тільки шнурками з цього святого святих. Але Бог своїй любові потім храм збудував. Потім, бо Бог хотів бути з народом, хотів спілкуватися з ним, хотів прибувати з ним. І далі він пішов на це, що на хресті Голгофському Ісус, коли помирав, Він сказав, звершилося, і завіса розірвалася зверху донизу. І ту завісу розірвав сам Бог, Отець. Він завісу розірвав, двері відкрив, все зробив своєї сторони, протягнув свої обійми і чекає на тебе і на мене, бо Він є люблячий Бог. І Він зробив так, що сьогодні ми всі, кожна людина, яка шукає Бога, може прийти в присутність Його. Немає другосортних людей, немає пастора, служителя. Всім людям Бог відкрив двері. Алелуя! Завіса для всіх відкрита. Тільки входь, тільки йди в Його присутність. Він протягнув свої обійми. Він хоче обняти кожну людину, яка приходить до Нього. І хоче її благословити. Бо тільки з Богом є благословіння. І Він поселився через те, що Ісус звершив на хресті. Це спасіння, відкуплення. Пролив свою святу кров. І кров Ісуса Христа очищає нас сьогодні від всякого гріха, коли ми каємося, Він очищає нас своєю кров'ю від всякого гріха, від всякої неправди. І тільки через те ми можемо сьогодні мати Духа Святого. Я так радий за Духа Святого. Бо тільки Дух Святий може помогти нам, наставити нас, який може бути далі зріст. А святі апостоли так і розуміли. Коли ми з вами дивилися, то ми читаємо, в Самарії прийняли Слово Господнє. Чуда твориться, хворі оздоровляються, люди каються, хрещення прийняли. Апостоли почули, що вони зразу послали туди і помолилися за них, щоб вони прийняли дар Святого Духа. Там не стояло питання. Чи треба, чи не треба, як ми сьогодні? А може я можу обійтися? А може ці люди можуть обійтися? Ні! Це просто дорога Божа. Покаявся, прийняв одне хрещення, прийняв Духа Святого.
Бо без Духа Святого, без сили Духа Святого, ти нікуди далі не підеш. І я про яке можна говорити зріз, про який можна говорити що, якщо немає сили Духа Святого. Я так дякую Богові, що десь приблизно 8 років мене хрестив Бог Духом Святим. І я так дякую Богові, що Він мені не дав дитячого, не хрестив дитячим Духом Святим, а Він дав мені Духа Святого, який вже провадить мене ще близько 57 років. І я пережив це особливе наповнення Духом Святим. Я пережив на природній дотик сили Божої. Я пережив в своєму житті на природню силу Божу. І я відчув, що Бог є живий. Алелуя. Я це пережив. І коли я зростав, коли я ходив в школу, коли говорили різні, ми жили в атеїстичній країні, і всякі ідеї говорили, що Бога немає, того немає, і все пояснювали так, щоб розбити віру людини. То я, коли приходив, кожна людина розуміє, ми всі маємо розум, логіку нам Бог дав це, Він нас не забрав розуму, логіки і так далі. І я роздумував над тим, і, можливо, якісь сумніви закрадалися в існуванні Бога, в це, що ми віруємо, і так далі. Але я знову вертався. Мене нічого не може розбити. Я пережив тебе, Бога мого, твій надприродний дотик в моєму житті. І це мене тримало. І Дух Святий вів мене. І з 8 років, і до сьогоднішнього дня я молюся Духом Святим, Дусі Святом. Галилуя! Це мене будує, це мене піднімає, це мені відкриває духовний світ, це мені показує славу і силу Божу. Я не знаю, даруйте мені, я не знаю, як можна молитися. Я вичерпаюся за 5, 10, півгодини, я можу молитися і казати щось Богові. А далі я вичерпаний, я не знаю, що казати, я не знаю, що робити. Але коли я починаю молитися Духом Святим, в мене приходить ясність, приходить відкриття. Я чую, як приходить той прорив, де ті сили тьми розвиваються, бо я маю прямий зв'язок з небом. Бо той, хто молиться Духом Святим, він говорить тайне Божі, він говорить до серця Божого, прямо, галилуя. Це є благословення, це є чудо Боже. І тому ви мені даруйте, я нікого не хочу засмутити, я нікому нікого, нічого не хочу забрати щось, що у вас є. Але я хочу, щоб ми всі мали повноту Божу і йшли, будувалися на основі апостолів і пророків, де на ріжним каменем я сам Ісус Христос. І так, як жили апостоли, так, як вони будували, давайте ми будемо будувати на цьому. Тільки на цьому. І ми побачимо успіх у нашому житті. Тоді далі від того ми станемо пізнавати Бога. Бо коли ми молимося Духом Святим, нам відкривається духовний світ. Ми переживаємо близість Божу. Ми просто зануримося в Бога. Галилуя! Я хочу більше Бога. Якісь прислів'я по-моєму ми співаємо. Я хочу більше Бога. Чи ви чули таке, що я хочу більше Бога? Люди всього хочуть, але вони не знають, що їм потрібно. Нам потрібний Бог у нашому житті. Щоб ми Його пізнали. Щоб ми Його пережили. І тільки коли Він приходить, з Ним приходить все. Алелуя. Він є головний. Він є центр мого життя. Алелуя. Слава Йому. І я просто не хотів би зайняти часу, але я ще хотів би просто, що ми ще раз подивилися, щоб нам пізнати більше Бога, щоб нам пізнати Його любов. І я хочу за скороченим часом, я багато тут приготовляв, але я хочу все скоротити, як найкоротше. Бо богослові і прийнято рахувати, що є три головні моменти відкриття Бога.
як Бог відкривається. Перший момент – це історія. Це спостереження людей. Достатньо уважно придивитися до країни, до цивілізації, до окремих життя окремих людей. І коли ми спостережливі, ми можемо побачити, як вони жили, якими вони принципами жили, поступали як, і потім, які вони мали наслідки. І цим самим ти пізнаєш Бога. І робиш висновки від тих наслідків. Друга форма – це відкриття Бога, це видимий світ, створений світ. Це творіння Боже, і через дослідження творіння видимого ми бачимо Творця невидимого. Апостол Павло дуже чудово написав Писанні до Римлян, перший розділ, 20-й вірш. Він просто чудово сказав, що ми розглядаючи ці всі творіння Божі, і ми бачимо це видимий світ, ті творіння, і ці всі творіння говорять нам про великого, премудрого, всемогутнього Творця. Алелуя! І сьогодні наука відкриває, що Вселена не має кінця. Алелуя! Слава Богу! І ось та Вселена, яка не має кінця, її створив Бог і тримає її. Слава Йому! І ми віруємо такого великого Бога. І я хотів би, щоб просто Дух Святий нам відкривав, що ми віруємо в такого великого Бога. І ми служимо такому великому Богові. І ми сповідували, що Його ім'я сьогодні і на всі віки і вічності не міняється. Слава Йому! Алілуя! Третя форма відкриття Бога – це сумління, совість людини. Про що змагаються філософи тисячоліттями, говорячи, що Бог свою частину положив в людину. Так чи інше, в нас живе закон внутрі. І ми відрізняємо добре від злого, починаючи від раннього віку, тому що Бог всіх кличе нас до себе. Каже часто, совість мучить мене. Але хтось замітив, і я так, мені це імпонує, що не совість мучить нас, а людина мучить совість. Але я хотів би поговорити сьогодні коротенько про почуття. Наскільки Бог передбачив відчуття, щоб ми могли його відчувати. По-російськи чувствувати, прочувствувати. Мені це слово так, як сказати, підходить, я не знаю, як так сказати по-українськи. Прочувствувати. Прочувствувати. Ну, ми щось так переживаємо, прочувствуємо. Чи це є помилково, чи в цьому немає теологічної помилки? Про чувства, коли ми говоримо, про почуття. Коли люди говорять, я відчуваю Бога, я відчуваю Його присутність, це означає, що Бог на якомусь рівні відкриває себе людині. І вона може відчувати Його, і в неї приходить пізнання Бога. Тепер, коли ми відкриваємо на основі Святого Письма, я хочу показати, що у нас є почуття, і вони є даровані Богом. До євреїв, 5 розділі, 14 вірш, ви, я думаю, знаєте це місце дуже добре. 5 розділ, 14 вірш каже, а страва тверда для дорослих, що мають чуття. Що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добре і зле, і зло. Це означає, що Бог працює чутливою стороною нашого життя. Людина, яка переживає Бога,
Це от, я хотів би, щоб ми просто зрозуміли, що Бог є суверенний. Він може відкриватися, як він хоче і коли він хоче. Це ми не можемо в Бога поставити якісь рамки, закрити його якийсь образ і сказати, ось Бог тільки так може робити. Ні. Бог є суверенний. Він робить, як він хоче, коли він хоче. Він є скрізь присутній і все наповняючий. Амінь. Він є скрізь присутній і в той же час він скрізь присутній. І на землі, каже, є біля 7 мільярдів людей. І він може бути одночасно присутній Духом своїм святим з кожною людиною. Слава йому! Галилуя! Це є чудово. Диявол не є всевидячий і скрізь присутній. Він може бути в один час і в одному місці. Але Бог може в один час бути всіма і скрізь. Слава йому! Він такий величний і славний. Своїм Духом Святим він може проникати всі глибини і всі наші сторони людини. І коли людина каже, я відчуваю Бога, це означає, що Бог дозволив в якійсь сфері, на якомусь рівні, дав відчути себе, пережити себе. І коли людина це переживає, це її будує, це її, як сказати, приводить до віри. І вона тоді про це розказує. Вона про це говорить не просто голі слова. І ти не можеш розказати про Бога і комусь сказати більше, ніж ти сам пережив. Амінь. Те, що ми пережили, ми це можемо передати. Ми можемо про це розказувати. Дуже шкода, що є люди, які ніколи не переживали Бога. Ніяка грань Божа не відкрилася в їхньому житті. Як сумно за таких людей, які можуть ходити в церкву, можуть мати страх Божий, можуть виконувати заповіді Божі за страху. Бояться пекла, бояться ще щось іншого. Бо ми говорили, що знати Бога чи любити Бога, що каже, хто любить мене, той виконує заповіді мені. Так і він каже, Івана, написано. Там написано, каже, що любите мене, виконуйте заповіді мені. Але каже, оригінал каже, якщо ти любиш Бога, ти будеш виконувати його заповіді. Це саме, що ми говорили. Можна багато молитися, але не знати Бога. Але якщо ти знаєш Бога, ти не можеш мало молитися. І якщо ти любиш Бога, ти можеш виконувати заповіді і не любити Бога. Бо так ви відкриваєте 13 розділ, що можеш не то, що є там заповіді, там не вбий, не вкради, там щось не скажи, то є одне. А там написано, що навіть своє життя віддадуть на смерть, на спалення своє тіло. І все інше можеш зробити, жертвувати всім. Але каже, як любові не маєте, то вам не... Це означає, що це можна зробити без любові. Це можна зробити без любові. Це про це говорить. І я хотів, щоб ми зрозуміли, коли ми любимо Бога, коли нам відкрилася його грань, його любові, і коли ця любов заповнила нас, і ми любимо Бога, то нам не потрібно казати, щоб ми виконували заповіді Господні. Ми будемо це робити. Але як жаль тих людей, які ціле життя ходять, роблять щось, стараються, і ніколи вони не відчули, не пережили Бога в своєму житті. Вони просто йдуть. Ви знаєте, ми говоримо за чутливу сторону людини. Ви знаєте, яка людина не має чуття? Яка людина не має чуття? Мертва. Це означає, що як людина не має ніякого чуття Бога,
не переживає ні на якому рівні, то вона є мертва. Це мертва духовна людина. Це не жертви. Це не просто я тут говорю, займаю час, що нам потрібно Бога, нам потрібно пережити Його. Він відкривається. Я просто хочу, щоб ми всі то пережили. Бо жаль таких людей. Вони ходять через життя і кажуть, я нічого не відчуваю. Що це означає? Це просто автомат. Коли такий приклад є, спиталися одного, ну ради Бога, ти можеш залишити курити? Ну ради Бога, можеш? Та можу. Ну ради Бога, ти можеш залишити пити? Ну так. Ну і гуляти? Ну та можу. Ну ради Бога, то можу. Але ради Бога, ти можеш віддати своє життя? А він каже, та чому не можу? Та на що мені таке життя? Та я можу. Бо вже нема нічого, що забрали ту останню надію, ту бутилочку пива чи ту баночку пива з рук. То що мені, за що мені вже триматися? Та для чого мені таке життя? Отак ми можемо жити. Але Бог нас не покликав існувати, жити, бути в рабстві. Він приніс нам волю. Алелуя! Він нас приніс свою силу і славу. Якщо ми щось залишаємо ради Бога, то Він нам дає більше цього. Якщо Він забрав нас, як ми так думаємо, що Бог все забирає, ту бутилку пива чи ту пляшку алкоголю, то Він дав нам більше. Більше дав. Духа Святого. Ви були колись п'яні від Духа Святого? О, це чудовий стан. Це страна дія була, ваша піднімає руку. Вона знає, що і то, і друге вкусило. А часто, як ми не вкусили того другого, то ми думаємо, нас тягне, думаємо, о, там радість. А ви знаєте, що радість – це почуття? Як ви не говоріть, радість – це почуття. Всі люди радіють, а хтось не має цього почуття радості. Як він? Він буде старатися до всіх пристроїтися, прибудуватися якось, корчити себе щось, ну, там всяку гримасу робити, може сміятися, але сміх і радість – це не одне те саме. Але знаєте, що радість – це є плід Духа Святого. А ви знаєте, що це є продукт Духа Святого. І якщо ви не маєте спільності, і це приносить, Дух Святий, єднаючись з нашим Духом, приходить радість. І це, що сьогодні Віталій читав, брат, що може не бути, все може нас підвести, і худоби не бути, і сад не вродити, і нива, але я буду радуватися Господу. Це чуття. Я маю радість. Це плід Духа Святого. Це, якщо ви ніколи не пережили наповнення Духа Святого, ваш дух не з'єднався з Духом Святим, ви не знаєте, що таке радість. Бо сьогодні стараються люди різними способами розвеселити людей. Різні інтернети і всякі клоуни. А ви знаєте, що клоун, який смішив людей і приносив їм радість, ми вже приводили цей приклад, і люди дивилися на нього, і якось розвеселялися трохи. А потім він прийшов до психолога, а психолог йому каже, піди там, в цей цир, там є клоун. Він дуже гарно ну, смішив людей. А він каже, це я той клоун. Це я той клоун. Як часто ми є там. Бо правдива радість – це почуття. Це почуття радості. Може бути все не так, але ти маєш почуття радості. І ти радієш. Алелуя. Ви знаєте, що любов – це також почуття. Якщо в тебе немає почуття любові, ти нічого не можеш дати нікому. Ти не можеш збагатити свою сім'ю, своїх дітей. Ти не можеш собі помогти.
бо ти просто вмираєш. Але як є почуття любові, ти йдеш. І останній раз ми були в п'ятницю, по-моєму, на молитві, і я говорив, що Дух Святий до мене промовив і відкрив мені, що я загляну глибше в своє серце, ось я проповідую, особливо по радіо, яка ціль моя в цьому. І він мені сказав, що в тебе має бути любов в серці до тих людей. Ти маєш їх любити. Не просто якусь ціль переслідувати, бо сьогодні в світі все спотворене. Якщо хтось робить добре, то людина вже чекає, а що він від мене хоче? Він щось там переслідує, бо він робить мені щось добре. Ніхто не робить нічого for free. А я вам хочу сказати, що один для нас зробив for free – це Бог. Дав нам свого Сина і заплатив за нас ціну викупу. Слава Йому! Алілуя! Він зробив для нас. Він зробив для нас. І любов, коли вона наповняє нас, ми любимо. Ми не шукаємо вигоди. Любов, правдива любов Божа. Ми не говоримо про любов, яку називають люди сьогодні в світі. Ми говоримо про правдиві речі Божі. Любов, вона не шукає свого, вона не шукає вигоди, вона не доказує своєї правоти, вона просто любить. І цю любов також це є продукт чи плід Духа Святого. Любов, радість, мир, довготерпіння, благість, милосердя, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. Це плід Духа Святого. І апостол Павло пише до Ефесян 3 розділ, 16 вірш. Він каже так. Ми також це вивчали. Щоб він, Бог, дав вам за багатством слави своєї. У Бога є багатство слави. Брати і сестри, я говорив вже, що все, що нам потрібно, є у Бога. І якщо ми маємо Бога, як ми пізнаємо Бога, як ми шукаємо Бога, і Бог приходить в наше життя, то Бог що є? Любов. То Він приносив нас любов. Не ту, що як ми розуміємо, а ось ту правдиву любов. Ось це почуття любові. Це багатство любові. Бо якщо ти любиш, ти правильно живеш. Ти в правильному стані. Ти благословений. Бо людина не може бути щаслива до кінця, коли вона не любить. Бо це так Бог створив. Бог є любов, і Він створив нам нас, що ми любили. Один одного. І там не сказано, що брат має, сестра має мене любити. А там написано, що я маю любити. І якщо ми кожен візьмемо це для себе і подивимося на Бога, то ми тоді приходимо в правильний стан. І тоді що робиться? Приходить рай на землі. Всі люблять. Всі хочуть добре один. Не заздрість, бо любов не заздрить. Любов радується, коли братові добре. Коли в нього тягар, вона готова встати, підставити свої плечі і розділити цей смуток. Це є любов. Це Бог є любовом. І ця любов преломилася для нас через хрест Христа Ісуса, через жертву. Слава Йому! Алілуя! І тут каже апостол Павло, що він дав, Бог дав за багатством слави своєї, силу і зміцниці через Духа Його чоловіку і внутрішньо, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях. Щоб Христос через віру замешкав по російському поселився.
А в англійській can, dwell, це означає, що живе, так? Що він через віру живе в вас. Це означає, дорогі брати і сестри, що Христос поселяється в нас. То українська каже, мешкає, це живе в нас. Через віру. Це не то, що він прийшов і відвідав нас. Це він живе в нас. Постійно він переселився, хтось переселився до нас на постійне місце життя. Це Христос. Він через віру живе в нас, в наших серцях, що ви закорінені і основані в любові. Ви бачите, що все основа всього – це любов. Основані в любові змогли зрозуміти. Російська каже – постигнути – це не просто взнати, це не просто почути, це проникнути внутрь, зрозуміти із середини. Постигнути – це пережити. Ось, як ви хочете. Це пережити. Постигнути – це випробувати. Зрозуміти, постигнути. Це є випробувати, це пережити. І коли ми це переживаємо, ми тоді признаємо Бога. І тут каже далі, щоб змогли зрозуміти з усіма святими, що то щирина постигнути, проникнути, випробувати, на собі випробувати. Бо хто мені може казати, Бог мене любить, я переживаю Бога, Його любов. Ти маєш це пережити. Змогли зрозуміти з усіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина. І пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ми наповнені усією повнотою Божою. Слава Йому! Халилуя! І ось тут каже, щоб ми могли пережити, пізнати Божу любов. Не просто Божу любов, а міру Божої любові. Бо тут каже ширина, довжина, глибина, вишина. Ну, як сказати, в цьому має міру, звук має силу і так далі. І ми можемо якусь міру постигнути, зрозуміти, пережити, вкусити. І каже, щоб ви могли це переживати і посягати ту міру Божої любові. І коли ви це станете переживати і станете цим жити, то тоді каже, і ви пізнаєте Христову любов, яка перевищує знання. Наш розум не в силі збагнути Божої любові. Ви знаєте, що Божа любов, вона так велика. І ми перед нами вечеря Господня. Перед нами святе причастя. Перед нами відкрита Божа любов. Як я сказав, Божа любов преломляється через хрест. Що Бог так полюбив світ, як полюбив, що віддав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. І хто має Сина, той має вічне життя. Бо Ісус Христос – це є вічне життя. Алелуя. Ти приймаєш Ісуса, ти приймаєш вічне життя. Хто вірує в Сина, той має життя. І Бог нам показав свою любов. Бог нам показав свої почуття навіть. Ви знаєте, що Ісус теж, коли ми говорили вже за чуття, за почуття, за чувство, то Ісус мав теж почуття. І до євреїв там каже, що в вас були, у нас українська Біблія каже, що у нас були такі, російська каже, що у вас були такі почуття, як і при Ісусі. Такі, а в нас каже розум. Український. Розум. Щоб у вас були, і англійська, по-моєму, розум, ніж каже.
Але російська каже, що у вас були такі почуття, як і в Христі Ісусі. А які були в Христі Ісусі почуття? Перше, він був наповнений любов'ю Божою. Він горів любов'ю до Отця. Він все те, що він зробив тут для нас, він все це зробив з любові. До свого небесного Отця перше всього. Бо Отець настільки довірив своєму Синові це все, що він, ми часто кажемо, має Божу віру. Ви знаєте, що Бог має віру? Він має віру навіть в тебе і в мене. Хоч може ти підведеш його, але він має віру. Він мав віру в свого Сина. Він йому довірив все спасіння і вирішення проблем. Ми навіть не уявляємо, що могло статися в духовному світі, якби Ісус Христос здався. Ви кажете, неможливо цього? Можливо. Це все було можливо. Бо він сам сказав, отче, нехай буде не моя воля, а твоя. І він відказався від цього свого, своїх навіть тих, що йому не було нелегко. Ми читали в п'ятницю тут, читали від Івана, які страдання, які муки він переніс, яке пониження, яке знущання, будучи Сином Божим, маючи силу і владу, він просто підкорився. Це є більше, як людину взяли, і людину б'ють, і людина нічого не може собі помогти. Її зв'язали, і все. І на цьому кінець. І чи ти хочеш, чи не хочеш, тобі така доля, кажуть. Тобою це роблять. Але Син Божий каже, ні, я маю силу. Я можу зараз покликати легіон ангелів. Тут один ангел явився і сторожив Павла, каміння відкочується. А як легіон не прийшов? Ми навіть не уявляємо, що це таке. Але він каже, я прийшов на цю годину. Я прийшов, щоб виконати волю мого Небесного Отця. І для нього воля Небесного Отця і любов до Бога, до Отця, він настільки його любив, бо він з ним жив. Ви знаєте, що коли людину можна полюбити і пізнати, тоді як ти з нею живеш, тоді як ти з нею спілкуєшся, тоді як ти з нею проводиш час, коли добре все, всі добрі. Буває, що всі добрі. І в добрі буває недобрі. Але коли трудності, коли переживання, тоді пізнає. Але Ісус, що це означає для мене? Це говорить, що Ісус мені відкриває Отця, що Він настільки славний, настільки добрий, настільки величний, що Ісус каже, я не шукаю волі своєї, я шукаю волі Отця. Отець для мене такий дорогий, він такий славний. Я з ним був і є, і я його знаю, і ніхто нам не відкриє Бога тільки через Ісуса Христа. Ніхто нам краще не скаже про Бога, як прийшов і сказав Ісус. Амінь, так каже Біблія. І він відкриває Отця. І він настільки пізнав Отця і любив Отця, що ось він був готовий все відкинути, свою владу упокорити і прийняти ті страдання, бо він знав, що тільки таким способом ти, я і ми можемо бути викуплені, і таким способом ми можемо мати спасіння, вічне життя, і таким способом ми всі можемо спілкуватися з святим і вічним Богом. Тільки через жертву, тільки через кров, тільки через Голгофу. Алелуя! Слава йому! Слава Господу! І ми сьогодні будемо дивитися на ту любов. Яка вона велична, яка широта. Він за всю світ охопив своєю любов'ю. Яка глибина. Ми були так глибоко в тій ямі гріха і прокляття. Він нас витягнув. Яка велика любов. І він нас не тільки витягнув в цій ямі і поставив ступ на тому рівні, а він нас підняв на рівень Божий. І ми можемо сьогодні спілкуватися з святим і вічним Богом. І війти в святе святих через Ісуса, через Його кров.
Тому що є кров. Є заплачена ціна. Є заплачена ціна. Ісус, коли був на землі, Він був наповнений чуттям милосердя. Коли Він дивився на людей, Він змилосерджувався над ними. Він дивився на них, як овець розпорошених, які не мають пастуха, які йдуть і не бачать, бо відсяка бачить там 10 метрів перед собою. Тому їй потрібен пастух. І вони йдуть і біжать, і не бачать, що там прірва, там погибель, а вівця біжить. І він так дивився на тих людей, які вони заблукані, які вони сліпі, які вони не бачать істини. І він жалувався над ними. Він хворих оздоровляв. Чому? Бо його рухала любов і милосердя Боже. І я сьогодні хочу, щоб, дивлячись на Господа, ми проображалися в той же образ. Кажу, що ми дивимося на Його славу, і преображаємося в той же образ, як і Господнього Духа. Що я ще хотів сьогодні сказати, чи в кінці зауважити, брати і сестри, що міра пізнання Бога, запишіть собі, міра пізнання Бога визначає міру нашого поклоніння Богу. Наскільки ти пізнав Бога і пізнаєш Його у своєму житті, настільки ти можеш Йому поклонятися. Поклонятися – це не тільки ось тут, коли ми всі співаємо хвалу нашому Господу. Поклоніння – це стиль нашого життя. Це покора перед Ним. Це так, як сказав Ісус, Отець, нехай буде Твоя воля. Не моя, а Твоя. Я йду. Я готовий. На все. Ради тебе. Бо твоя любов настільки мене наповняє. І я настільки переповнений твоєю любов'ю, що я готовий йти. Я готовий йти. Я готовий йти. І ви знаєте, щоб пізнавати Бога, треба часто заплатити ціну. Апостол Павло каже, я відказався від усього. Вважаю все за сміття. Все те, що мені було дороге, щоб пізнати Його. Щоб пізнати Його. І міра пізнання Бога визначає міру поклоніння Богу. Друге, я хотів, щоб ми зауважили, слухаючи це слово, людина ніколи не може бути першим джерелом любові і радості, миру, лагідності, ніжності, мудрості. Людина може тільки приймати це, проводячи час із Богом. Словом Його. Бог є джерелом. Амінь, скажіть всі амінь. Амінь. Якщо ви згідні, звичайно. І те, що я казав, якщо в нас немає цього почуття, ми не можемо нікого збагатити, ми нікого не можемо благословити, ми собі не можемо допомогти. Ми вмираємо. Ми вичерпані, ми виснажені. Але Бог є джерелом всього. Що тобі і мені потрібно, коли ти відчуваєш себе порожнім, коли ти відчуваєш себе відкинутим, потрібно прийти до джерела. А джерелом є Бог. Тому в нас немає іншого вибору в житті, щоб збагатити сім'ю, збагатити себе, збагатити кругом себе людей, які нас окружають. Це тільки шукати Бога. Це тільки спілкуватися з Ним. Я хочу більше Бога в моєму житті. Алелуя. І коли ми це прагнемо, Бог починає нам відкривати, дозволяє нам побачити ті великі грані. Він заповняє нас своєю любов'ю. І коли ми переживаємо ту любов, а коли з'єднується щось двоє, любов до любові, то народжуються діти. Народжується щось чудове, прекрасне духовне здоров'я. Нехай Бог благословить вас і поможе вам. Алелуя. Ходити в любові Божій, виконувати Його волю, чинити діла Божі, бо Він є Господь. Алілуя. І Він є джерело нашого життя і нашого благословення. Алілуя. Алілуя. Тепер ми будемо приступати до виконання цього великого служіння, заповіді
нашого Господа Ісуса Христа, яку Він заповів нам, якому